друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися своїми враженнями після 5 років експлуатації цієї моделі. А саме Jeep Patriot 2015 рік, 2,4 літра, 4х4. Загальні враження про нього у мене склалися тільки хороші. Пояснюю чому. Ходова у нас досить міцна. Тому що за ці 5 років, що у нас було змінено? Попереду від водія у нас була змінена тільки шарова. Що я пропущу, я напишу зверху прописи. Тому що дещо й можу не пам'ятати. По стороні від пасажира, перед, у нас була замінена шарова, стійка стабілізатора. Все, за ці всі роки це є досить гарний результат. Зад ходова. Теж стійка стабілізатора. Ось вона у нас нова, теж була недавно замінена. Та ж з цієї сторони. Так, це у нас по ходові. І ось тому я вважаю, що ходова в цьому автомобілі є досить надійна. Так, все залежить, по якій дорозі ви експлуатуєте автомобіль, чи тільки по трасі, чи і на бездоріжжю, це теж впливає. Але сьогодні свої враження. Так, по ходові міцна, кліренс. Кліренс є у нас великий, високий, проходимий. Вона досить гарно проходить горби, нерівності та таке інше. По мотору. По мотору питань немає взагалі. Хто дивився моє перше відео, можете пам'ятати, що пробіг у нього був 57 тисяч миль. По мотору мастило не бере взагалі ні каплі від заміни до заміни. Двигуни у них надійні. Вони є на розборках недорогі, тому що не ходові, так можна сказати. Їх ніхто майже не бере, рідко коли. Хіба вже дуже великі пробіги, брали автомобілі і потрібно міняти мотор. З підкапотним відсіком, ну, проблем тут немає. Принаймні, в цьому автомобілі не було. Нічого не мінялось, тільки все по регламенту заміна мастила. Все, тут немає більше що розповідати. Йдемо далі. Що мені ще зайшло, це у нас ось ці пластмасові вставки та накладка на поріг пластмасова. Гарно зберігає метал від корозії попадання, тобто від подряпин. Це мені теж сподобалося в цьому автомобілі. Так, свої враження на рахунок багажного відділення. Досить є вмістиме. Автомобіль переважно використовується для рибалки, поїздки в ліс. Дуже багато сюди вміщається. Можна ще у нас знизу запхати багато, де стоїть запаска. Ну, в цьому випадку докатка. Так, є ось такі ніші, що можна у нас поставити. Тут нічого не можна поставити. Ну, загальні враження, плюс, подобається.
розкласти сидіння, якщо немає задніх пасажирів, дуже багато вміщається. На свій клас автомобіля цього достатньо. Задній ряд сидінь. Місця теж достатньо. Для двох пасажирів взагалі ідеально. Тому що знаходяться у нас посередині ось такі підстаканники. Автомобіль є у нас високий. Тобто високим людям теж буде гарно сидіти. Легко складжується сидіння. Теж подобається це. Маленький у нас. Ось тут є ніша у дверях, але вона мало використовується, я вам так скажу, на задніх рядах. Переднє сидіння. Точніше, передній ряд сидінь. В загальному самий вигляд автомобіля, самий дизайн мені подобається. У другій частині відео я вам розповім, що саме мені бракує в цьому автомобілі, що би хотілося змінити. Кермо. Кермо, як кермо. Нічого поганого про нього сказати не можу. АКПП. Мінусів я у нього не бачу. Тобто вона є м'яка, не дергає. Як я порівнюю з Крайслером. Можете подивитись, у мене теж є на каналі. Хват ручки переключення передач. Теж все комфортно. Не замала, не завелика. Все комфортно переключається, вона не треба дотягуватись чи руку впирати. Місце під ногами. Місце під ногами у нас достатньо. Досить. Ось так у нас є простору. У пасажира ще більше. Що мені ще сподобалось, це ось відкриття та закриття воздуха, подачі воздуха. Не потрібно крутити вниз-вверх. Закрив, відкрив, все. З цим все просто. Тут дизайнери не прогадали. Що ще мені подобається, дуже просторий автомобіль. Тобто, за своїх оцих рубаних форм, він має дуже просторий ось такий салон. Хто володіє цим автомобілем, таким автомобілем, зрозуміє мене, що місця тут є достатньо. Отже, загальні мої враження про цей автомобіль тільки позитивні. На канал мені пишуть дуже багато відгуків про дані автомобілі. Так, є позитивні, є негативні. Негативних теж досить є багато, але, як завжди кажеться, кожного свій смак. Що ж, до нових зустрічей!